Доброго дня всім! З вами програма «Рецепти успіху». І сьогодні ми з вами говоримо про хорошу людину, про талановиту дівчину, професіонала у своїй справі Лилик Ірину. Сьогодні вона з вами поділиться своїми маленькими успіхами у своїй сфері. Привіт, Іринко! Привіт. Розкажи, будь ласка, насамперед про свою діяльність. Чим ти займаєшся? Я керівник танцювальної студії Bright Emotions. Скажи, будь ласка, які напрямки вашій студії, які більше танці у вас є? Бо я знаю, що це є сучасні танці, але вони мають багато напрямків. Що саме більше ви використовуєте? Звичайно. Ну, дивіться, в нас в більшості, можна сказати, напрямок такий вуличний стиль, який прийшов до нас з Америки. Він поділяється на багато таких галузей, але в більшості ми займаємося хіп-хопом, ну і вже йдуть похідні, можна сказати, хіп-хопи. Джаз-фанк, денс-хол, хаус, денс, ну і так далі. Ну, але в більшості основна галузь – це йде хіп-хоп. Я знаю, що дуже багато діток біжить до вас на танці, як додому, як до рідної. Ось поділіться, будь ласка, Іринко, своїми, от що ти діткам таке розкажеш, що вони так до тебе біжуть, як до рідної мами? Чесно кажучи, нічого. Деколи мене так запитують, Іра, що, ти чаклуєш над ними чи що? Напевно, що потрібно просто ставитися з любов'ю до дітей і до своєї справи. І, відповідно, якщо ти дітям віддаєшся, діти цю віддачу приймають, і тобі, напевно, що ще в стократному розмірі її віддають. Іринко, розкажи, будь ласка, про здобутки, які ви отримали цього року. Цього року в нас дуже багато здобутків. Напевно, що я не встигну вам все перелічити, але наші діти позаймали дуже багато перших місць на чемпіонатах України. Вони якраз от у 2017 році ми їздили на такий дуже крутий і масштабний фестиваль Art Dance, який складався з 7 турів по цілій Україні. І на кожному турі були також відбіркові такі типу змагання. Хто займав золотого призера, ми попадали на фінал у Київ, де збиралися кращі з кращих. І ми там зайняли таке досить хороше місце, там було 120 команд вже між собою у фіналі. І нам чуть-чуть не вистачило, щоб попасти у суперфінал. І ми дуже цим пишаємося і надіємося, далі ми покажемо ще кращий результат і ми будемо в трійці найкращих топових команд України. Ну, я думаю, що це дійсно так получиться. В нас ще мені відомо, що от як ви їздите у свої, буду сказати, тури, то звичайно діти вони є вже трошки великі, але з вами завжди їздять батьки. Ось як вони підтримують цю думку і взагалі цю поїздку разом з дітками своїми? Чесно кажучи, багато батьків мене. Напевно, що більше чекають цієї поїздки, як діти, ніж діти. В нас колосальна підтримка від батьків. Завжди на кожних змаганнях ведучі виділяють Тернопіль настільки, тому що вони чують нереальну підтримку, підтримку людей, які приїжджають і вболівають за своїх дітей. Батьки в нас дуже класні, дуже драйвові, можна так сказати. Багато навіть хочуть танцювати разом з дітьми. Це дуже класно. Іринка, а поділись, будь ласка, з нами, от з чого все почалося? Ну, напевно, ти от не захотіла собі, закінчила школу, все, я буду танцювати. Напевно, в тебе трошки раніше почалося оце твоє бажання займатися танцями. Якщо починати, напевно, з самого початку, то дякуючи батькам, вони мене завели на танці. Ще в маленькому дуже віці. Я полюбила цю справу, це стало, можна сказати, заняттям мого життя. Я себе не бачила ні в чому іншому, ніж в танцях. Після школи потрібно було кудись поступати, я себе не бачила ні в чому іншому, ніж в танцювальній сфері. Дякувати Богу, що так вийшло, що я стала тренером. Якось так воно все поступово вийшло. Одна групка, друга. Дякую вчителям, які мене, можна сказати, зі школи, знаючи, що я танцюю. Мене кликали назад до школи, до своїх класів. Я так по одній групці вчила і перейшло вже в нас так по чуть-чуть до чогось масштабного.
А що підкажеш для початківців от наших молодих танцюристів, які от мріють мати свою танцювальну студію, а от не знають, з чого почати? Що б ти їм підказала? Напевно, що потрібно просто почати, не боятися. У мене є також такі друзі, які мріють, які хочуть, але бояться. Почати з чогось маленького, прийде одна дитинка, прийде дві, показати результат, показати, що вмієте з ними працювати. І відповідно люди будуть бачити ваш результат, і до вас буде, по-перше, піде більша реклама. Якщо пару батькам сподобається, як їхня дитина танцює, вони скажуть іншим батькам. І так піде і поїде, і ви розвинетесь. Головне любити справу і показувати результат, працювати. Добре, Іра, дуже тоді дякую, що приділили нам час, раді, що була з нами. Ось, а ми раді, що ви були з нами. Надихайтеся своїми успіхами, і вони обов'язково до вас прийдуть. Дуже вам дякую. І вам дякую.